У 2021 році, в травні місяці, почалася історія моєї хвороби от з цього відділення. Ніхто не сподівався і не надіявся, але я потрапила, як це було шоковано, але я потрапила з інсультом в інсультне відділення. Неля Цинкевич проходить лікування в медзакладі двічі на рік. Жінка розповідає, спочатку в неї боліла голова та нудило. У той же день жінка звернулася до лікарні, де їй поставили діагноз геморагічний інсульт. Це крововилив у мозок. У мене стан був досить важкий, я була повністю лежача 3 тижні. Я не могла лівою стороною зовсім нічого, рука була досить слабка. Зараз Неля проходить реабілітацію, вчиться заново ходити та рухати рукою. Це колові руки для зап'ястя, тому що у мене ліва рука погано працює, то я її розробляю. Тут фіксується лікоть, а рукою я стараюся розробляти. Жінка каже, завдяки лікуванню та реабілітації стала на ноги. Мені сказали, що у мене гематома є в голові, ну, такої за форму, за розміром, як куряче яйце. Досить багато препаратів приймали для розсмоктування. І прогнози були досить невтішні, ніхто не думав, що я зможу після такої хвороби вийти, не кажучи вже про те, що я встановлюся і я буду цілком звичайною нормальною людиною. Ніхто не думав, що я буду ходяча. Лікарка-невропатологиня Наталія Шушпанова каже, серед перших симптомів інсульту – порушення мовлення, асиметрія обличчя, раптова слабкість однієї частини тіла, головний біль та запаморочення. Якщо пацієнт доставлений вчасно, про що ми говорили про терапевтичне вікно, це є в перших 4,5 години, і підтип інсульту ішемічний, це дає можливість хворому провести тромболітичну терапію, ввести спеціальний препарат, який розчиняє тромби у судинному руслі і рятує життя пацієнту. Завідувачка інсультного відділення Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні Світлана Стоїн розповідає, допомога в перші 4,5 години зберігає шанси на життя, а також можливість говорити, рухатися та бачити. Люди наші багато хто звертаються запізно. Вони затерпла рука, затерпла нога, вони ще можуть сидіти вдома і чекати. На сьогоднішній день лікування інсультів абсолютно все бере на себе наша держава. І тому з перших хвилин, як поступає хворий, привозить швидка в лікарню, всі обстеження, все безкоштовне, лікування абсолютно все безкоштовне. В Україні щороку хворіють вперше на мозковий інсульт 100-120 тисяч осіб. Аналогічно в Тернопільській області 2-2,5 тисячі. І в Тернопільській обласній психоневрологічній лікарні зареєстровано щороку теж десь 1200-1300 інсультів. Наше інсультне відділення розраховане на 22 ліжка, і в нас за місяць проходить 50-60, часом до 70 інсультів. Тетяна Панченко, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.